Я б хотіла змінити місце голосування. Причина яка? За місцем роботи. Ірина Куйбіда прийшла до Придніпровського відділу реєстрації виборців, аби змінити місце голосування. Дівчина зареєстрована за місцем проживання у Луганській області. Зараз живе і працює у Черкасах, тому вирішила здійснити волевиявлення саме тут. Там, де я прописана, я не можу голосувати. По-перше, по-друге, навіть якби могла, це дуже далеко, мені зручніше голосувати в тому місці, де я працюю. Дівчині порадили найближчу виборчу дільницю до її роботи. Місце голосування цьогоріч Ірина змінює втретє. Тому що на президентських виборах на перший тур я змінювала місце голосування, і на другий тур змінювала місце голосування. На перший тур я брала довідку з місця роботи. Довідку із обґрунтуванням зміни місця голосування на парламентських виборах тепер не вимагають. Аби отримати посвідчення на зміну місця голосування, людина має принести з собою лише паспорт. Такі нові правила затвердила Центральна виборча комісія. Для цього потрібно подати паспорт і скласти відповідну заяву. Правда, в заяві потрібно вказати мотивацію. Це може бути або у зв'язку з відрядженням, у зв'язку з лікуванням, у зв'язку з відпусткою, навчанням, або і будь-яка інша життєва ситуація. Укласти таку заяву вам допоможуть у відділах ведення реєстрації виборців – Придніпровському та Соснівському. Зараз процедуру скасовано, заява повинна бути мотивована і документи не додаються. Зі слів Людмила Ганоль, начальниці відділу ведення реєстрації виборців Придніпровського району, зараз люди не поспішають приходити, аби отримати посвідчення. Черги очікують, каже вона, на початку липня. Близько першого і другого туру кількість виборців була по 1300 осіб. У нас це було дуже багато, тому що всього 4 працівника приймає. І, як правило, приходять всі в останній день. Людина, яка змінює місце голосування і виборчий округ, отримає лише один бюлетень і зможе голосувати в багатомандатному виборчому окрузі за партію. За кандидата по мажоритарному не зможе, каже Людмила Ганоль. Додає, змінити місце голосування люди зможуть до 15 липня. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини.